Сьогодні святковий день для православної церкви. Вшановується нерукотворний образ Христа Спасителя. А тому, перебуваючи нині у храмах, на урочистій божественній літургії, ви зможете долучитись до слухання тропаря на честь такого свята. При чистому твоєму образу поклоняємося, благий, просяще прощення прегрішення наших, Христе Боже, тім благодарственного пієнти, радості сповнились і вся спаси наш, пришедий спасти мир. У цей день Святою Православною Церквою відзначається після свято Успіння Пресвятої Богородиці, а також перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образу Господа Ісуса Христа. І почитаються ікони Божої Матері – Феодорівської і Торжество Пресвятої Богородиці – Порт Артурської. У 944 році імператор Константин Багрянородний побажав перенести нерукотворний образ Господа нашого Ісуса Христа з Едеси до тодішньої столиці православ'я Константинополя і викупив його у правителя міста. З великими почестями 16 серпня образ був поставлений у Фаворській церкві Пресвятої Богородиці. Про подальшу долю спаса нерукотворного існує декілька переказів, проте відомості недостовірні. Відомо тільки, що святий образ неодноразово давав себе точні відбитки. А на доказ істинності іконошанування папа Григорій II прислав лист до східного імператора, в якому вказував на зцілення царя Авгаря і перебування нерукотворного образу в Едесі як на загальновідомий факт. Святкування на честь перенесення нерукотворного образу, що здійснюється віддання свята Успіння, називають третім спасом або ж спасом на полотні. Ікона нерукотворного образу – одна з найбільш поширених і має особливе шанування. Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Стефан, Олександр та Анна, возлюблені у Христі. Молитва без уваги – не молитва, повчає нас Ігнатій Брянчанинов. Вона мертва, вона марне, шкідливе, образливе для Бога пустослів'я. А православний календар бажає вам, щоб ваша щоденна молитва показала, в якому стані знаходиться ваша душа.